Михайло Саакашвілі – один з голів обласних державних адміністрацій. Він призначений президентом України, і уряд України на прохання президента вносив подання. Я сподіваюся, що він проявить себе як хороший обласний керівник. Тому що зараз поки що в Одеській області не перший, не п'ятий, навіть не десяте місце, а 16-те. І тому я йому бажаю успіху як голові Одеської обласної державної адміністрації. Якщо йому щось треба допомогти, і будь-кому з керівників обласних адміністрацій, я до його послуг. Всі керівники районів призначені були невідкладно. Поліція – за його поданням. Державна фіскальна служба – за його поданням. Прокуратура – за його поданням. Вся повнота влади належить в області цьому голові адміністрації. Тому я йому бажаю успіху. А міністр внутрішніх справ України, як людина, яка провела реформу національної поліції, заслуговує і на підтримку, і на те, щоби далі разом з урядом і прем'єр-міністром проводити реформи правоохоронної системи. І іншого не буде.